У цей день, 10 листопада, загинули мужні захисники України. Вони самовіддано захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Бошняк Віктор Вікторович. Солдат Левчук Сергій Віталійович. Солдат Ломейко Андрій Вікторович. Старший лейтенант Сенкевич Максим Олегович. Солдат Токар Віталій Миколайович. Солдат Чеський Олександр Миколайович. У цей день 2015 року солдат Ліхтарчук Анатолій Михайлович. У цей день 2016 року молодший сержант Юрдига Олег Степанович. Повік не забудемо подвиги героїв. Вони віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!